В ефірі інформаційна програма «День» – це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Підвищення конкурентоспроможності, нові інвестиції, інтеграція рівненського бізнесу до європейських ділових кіл – усе це стане можливим завдяки реалізації спільного проекту між Рівнем та Любліном. Поляки вчитимуть рівнян азам європейського бізнесу, а Євросоюз усе це оплачуватиме. Більше про проект із бюджетом у 400 тисяч євро знає Тетяна Климчук. Спільний проект «Розвиток малого та середнього бізнесу» розрахований на 2 роки. В рамках його реалізації представники польського Любліна вчитимуть рівнян особливостям бізнесу по-європейськи. І, зокрема, тому, як правильно залучати інвесторів. Також випрацювання певних стандартів, взаємне познання. Цей проект – це поява нових контактів, налагодження нових стандартів, співпраці між Рівнем і Любліном. Гадаю, все те, що ми отримаємо завдяки цьому проекту, буде приносити плоди у майбутньому. У рамках проекту у Рівному з'явиться центр сприяння бізнесу. Його діяльність буде спрямована на інформаційні та навчальні заходи. Відтак кожен, хто займається власним бізнесом або має намір розпочати справу, зможе отримати від команди проекту необхідну допомогу у цьому. Серед інших заходів – виставки продукції підприємств Рівного та Любліна. Ми плануємо, що в кінці проекту ми будемо мати, що це буде декілька. Дай Бог десятки, але навіть якщо це буде десяток спільних підприємств, це буде вже добрий результат роботи. Реалізація проєкту стала можливою завдяки гранту Європейського Союзу. Загальний його бюджет – 400 тисяч євро. З них 81% отримає Рівне, решту – Люблін. Долучиться фінансово до проєкту і рівненська влада. Близько 100 тисяч гривень ми передбачили з міського бюджету в цьому році на реалізацію саме цього проєкту. Ці кошти будуть поступати певними частинами, в залежності від реалізації проєкту. Кошти з Євросоюзу вже поступають на рахунки виконкому. Рівненські чиновники вірять, що проєкт допоможе місцевим підприємцям здобути досвід польських колег, а відтак стане містком для їх інтеграції у європейське ділове середовище. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Державна програма розвитку економіки та заходи щодо забезпечення збирання урожаю зернових культур. Такі питання обговорювали на засіданні громадської ради при обласній державній адміністрації. Втім, найбільший резонанс серед учасників викликало питання про перевезення пільгових категорій громадян приміським транспортом. На один рейс перевізники допускають не більше 2 пільговиків. Тож іншим, за інформацією членів громадської ради, іноді доводиться годинами чекати у черзі, аби не купувати квиток за повною вартістю. Таке рішення, запевнили учасники засідання, перевізники прийняли односторонньо, а від участі у громадських обговореннях проблеми відмовляються. Особливо Гущанський напрямок, Корецький напрямок, там грубо порушується законодавство. Це вирішувати сісти круглий стіл з перевізниками, домовитися, щоб було рішення обласної ради по кількості перевізників, в залежності від року, пори року. 3,5 тисячі інфарктів та інсультів було зафіксовано протягом минулого року на Рівненщині. І з кожним роком ситуація погіршується, констатують лікарі. Аби хоча б частково її змінити, місцеві кардіологи влаштували у Рівному конференцію, на яку запросили столичних світил. Про новітні методики лікування серцево-судинних захворювань слухала Галина Баранчук. 10 років тому Володимир Далека відчув болі у серці, та у нього почав стрибати тиск. Призначене тоді лікування на деякий час допомогло. Та згодом хвороба повернулась. Я працював на такій роботі, щоб була нервова нагрузка. І було мені так, що я навіть не міг телевізора дивитися. Щось таке переживаюче, і робилися приступи. Погіршення здоров'я змусило чоловіка знову звернутися до лікарів. Основні скарги – це підвищений тиск, головні болі. Так. Скарги в області серця є якісь, зжимаючі, колючі, бувають? Бувають часом. Як зауважує кардіолог, пацієнтів з серцевими недугами чимало, особливо сільської місцевості. Причиною цього є неправильне харчування, яке спричиняє до звуження судин. В основному проблема – це є тиск. І ішемічні зміни серця, тобто атеросклеротичні зміни – це холестерин, тобто це накип на судинах.
Якщо хворобу не лікувати, це може призвести до ускладнень чи навіть фатальних наслідків. Щороку в нас нараховується біля 1000 інфарктів і близько 2500 інсультів. Ви розумієте, які проблеми за собою тягнуть ці люди? Звичайно, це інвалідність, але в першу чергу це смертність. Для надання допомоги хворим застосовують певні методи лікування та фармацевтичні препарати. І так як наука не стоїть на місці, вони постійно змінюються. Щоб розповісти про новинки, у Рівному зібрались столичні світила медицини. З'явилися нові антитромботичні препарати, які треба вміти призначати. Вони тільки виходять на наш ринок, вони тільки у лікарів з'явилась можливість їх призначати. Це антиаритмічні препарати, теж достатньо нові, які мають свою специфіку для призначення. Та недугу простіше попередити, ніж лікувати, кажуть медики. Тому радять не зловживати смаженою свининою та налягати на овочі. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». Найкращих державних службовців визначали на Рівненщині. За право участі у вирішальному етапі всеукраїнського конкурсу змагалося 42 претенденти. Чиновники із Рівного та районів представляли та захищали автореферати, проходили співбесіду, а ще складали тест із етики спілкування. Тонкощі держслужби у репортажі Романа Свариди. Володимир Мурін в апараті обласної державної адміністрації працює вже понад 10 років. Участь у конкурсі «Кращий державний службовець» він бере вперше. Першому йому випало і виступати перед комісією із доповіддю. Після захисту автореферату на тему «Організація та проведення всеукраїнської спартакіади державних службовців» настав час запитань, що стосувалися державного управління. На що має бути спрямована державна служба і як її розвивати? Ми мусимо оперативно виконувати наші доручення, відповідно ввічливо підходити до наших відвідувачів. У підсумку своїм виступом перед екзаменаторами Володимир Мурін залишився задоволеним. Втім, каже, для нього головне не перемога, а участь у конкурсі. Це ще раз дає можливість опрацювати і ознайомитися з новою законодавчою базою, вдосконалити свої професійні навички, в деякому мірі повчитися в інших, якимось новим підходом до роботи. Поки одні учасники конкурсу виступають із доповідями перед комісією, інші виконують тестування із етики державної служби. Були такі запитання, як імідж державного службовця, конфліктна ситуація при вирішенні питань державного службовця, поведінка державного службовця, який мінімальний подарунок для державного службовця. Загалом участь у фіналі обласного конкурсу взяло 40 працівників апаратів обласної та районних адміністрацій. Обов'язкова умова для усіх – стаж роботи на службі від 2 років, відсутність доган і дисциплінарних стягнень. Спеціалістам, які вже працюють тривалий час на державній службі, немає якихось там труднощів у участі в цьому конкурсі, тому що, вступаючи на службу державну, вони вивчають законодавство. Тоді в процесі своєї роботи вони з ним працюють, вдосконалюють його. Бальна система. Ми, звичайно, будемо виставляти на кожному етапі конкурсу, виставляються бали. За підсумками конкурсу, по 2 найкращих керівників та спеціалістів у 3 номінаціях захищатимуть честь області у всеукраїнському фіналі. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День». У Йосипівці, що в Здолбунівському районі, відкрили дитячий майданчик. Люди збудували його толокою впродовж місяця. Мешканці впорядкували територію біля місцевого клубу і встановили дерев'яні гойдалки, будиночки та лавки. Зробити це вдалося завдяки участі у конкурсі мікрогрантів, організованому Інститутом аналізу державної та регіональної політики за підтримки посольства Королівства Нідерландів. У рамках проекту отримали понад 7 тисяч гривень, зробили і свій внесок. Загалом у цьому конкурсі перемогу здобуло 4 проекти з Рівненщини. Підтримку одержали ініціативи органів самоорганізації населення сіл Йосипівка, Загребля та Залісся Уруенської сільської ради Здолбунівського, а також села Дитиничі Плосківської сільради Дубенського районів. Метою проекту не є встановлення дитячих майданчиків чи впорядкування вулиць. Головне, до чого ми прагнемо, це активізувати громаду, щоб люди повірили в самих себе, відновити у людей віру у сили громади. У Йосипівці мешканці довели це. Вони створили орган самоорганізації населення, пройшли навчання, написали проект і одержали фінансування.
Кантату Рахманінова у виконанні хору музичного училища та незвичний дует скрипки і контрабаса уже незабаром почують рівненські меломани. 18 червня у залі камерної та органної музики відбудеться підсумковий гала-концерт. Нині тривають репетиції, втім, керівництво філармонії уже підбиває підсумки творчого сезону. В обласній філармонії урочисто підсумовують концертний сезон 2012-2013. Під час гала-концерту прозвучать найкращі твори. Зокрема, Наталія Марія Фарина виконає свій новий романс на слова Лесі Українки, а Ірина Козачук підготує власне аранжування світового шлягеру «Бесаме мучо». Родзинкою виступу стане столично-одеський дует скрипки і контрабаса. В обласній філармонії вже розпочалися репетиції. Деякі артисти готують одразу декілька номерів. Наприклад, скрипаля Михайла Іванєва глядач побачить у складі оркестру, в дуеті з фортепіано та в тріо з гітарою. Розумієте, все підібрано так, щоб публіка надихнулася і запам'ятала оці такі зіркові, такі миттєві, надзвичайно гарні моменти, які були в творчості наших музикантів на протязі сезону, які в одному концерті будуть представлені. Останнім часом у філармонії особливу увагу приділяють хоровим колективам. Зокрема, всіляко підтримують хор музичного училища. Під час гала-концерту він виконає кантату «Весна» російського композитора Сергія Рахманінова. Її обрали не випадково, адже в 2013-му світ відзначає 140 років від дня народження видатного музиканта. У місті Рівному похоронені родичі Сергія Рахманінова, що є якби, що є таким обов'язком. От, ну, бути такими носіями музики цього великого композитора. З поставленими на сезон завданнями колектив філармонії впорався, підсумовує її керівник. Протягом року рівняни побачили багато виступів місцевих, а також російських, латвійських та польських виконавців. Також значно зросла кількість постановок для маленьких поціновувачів класичної музики. Для дітей тут щонеділі проводять уроки органної академії. У формі міні-концертів артисти розповідають про історію органу та видатних композиторів. А на наступний сезон в філармонії не менш амбітні плани. Знаєте, скільки я засвітую театрал, ну, от хотілося б реалізувати деякі наші мрії з приводу постановок міні-опер у нас. Тому у нас є потенціал, у нас є люди з консерваторською освітою, які мають досвід виконання оперних арій і так далі. Також незабаром має відбутися грандіозне святкування 200-річчя від дня народження італійського композитора Джузеппе Верді, в якому візьмуть участь солісти національної опери. Володимир Струс, Богдан Рівнець, інформаційна програма «День». Змагання із шахів обласного рівня вперше відбулися у Млинові. Цей райцентр прийняв етап Кубка Рівненщини. В обласній федерації вірять, що це лише перший крок до розвитку древньої гри у Млинівському районі. Побував на змаганнях Володимир Струс. Млинівчанин Олександр Кочетиков захопився шахами ще в шкільні роки. Розповідає, неодноразово раніше він брав участь в різноманітних районних та обласних змаганнях. Це вид спорту, який не потребує величезних затрат, якби. Ну, що то дошка, книга і своя голова. І якби багато вільного часу, в часи, коли сніг падає, коли дощ іде, коли, ну, взагалі, і потім розвивається інтелектуально і розум взагалі. Тепер шахіст грає переважно на лавці в своєму дворі. Говорить, на Млинівщині офіційні змагання відбуваються рідко. Виправити ситуацію в районі налаштована обласна федерація. Аби дати імпульс для розвитку цієї давньої гри, вирішили саме у Млинові влаштувати третій етап Кубка області. Зараз тут не створено нічого. Знаєте, як починаємо, як в такій хащі пробиратися. І саме Млинові ми так само добралися. Ну, ми знаємо, що тут є кілька десятків активних шахістів, які їздять до нас в місто Рівне і в інші райони і грають в наших етапах Кубка області. Звичайно, ми не просто так провели, де немає взагалі шахістів. Тут є кілька десятків ентузіастів, які ми вирішили підтримати. Загалом у турнірі на призи віце-президента Федерації шахів України Миколи Шершуна беруть участь 27 шахістів з Дубенського, Дубровицького, Здолбунівського, Костопільського, Млинівського, Рівненського районів, міст Рівне та Кузнецовськ, а також сусідніх Львівщини та Волині. Поєдинки відбуваються за швейцарською системою в 9 турів. По годині на партію, на кожного учасника. А на що особливо будете звертати увагу, ось, власне, при суддівстві? Ну, щоб все було згідно правил ФІДЕ.
Наймолодша учасниця змагань – 9-річна рівнянка Каріна Туленіна. На дитячих турнірах, що проходили паралельно з першим та другим етапами, вона була серед призерів. Цього разу їй доведеться боротися з дорослими. Я на цих двох етапах отримала вже і третє місце, і друге. Тато вже каже, ну давай, Каріна, вже треба перше місце. Але я дивлюсь, молодшого етапу, молодших дітей тут вже нема, тому перше місце я, мабуть, не здобуду. У підсумку юна шахістка розташувалася у середині турнірної таблиці, посівши 15-те місце. А переміг на турнірі представник Рівненського району Максим Шинкарчук. Таким чином він дещо скоротив відставання від лідера загального заліку рівнянина Олександра Матвійчука. Наступний, четвертий етап Кубка області шахів відбудеться 28-29 червня у Володимирці під час фестивалю «Бурштиновий шлях». Володимир Струс, Богдан Рибнець, інформаційна програма «День». Три золоті медалі на чемпіонаті України з легкої атлетики, що завершився у Ялті, здобули спортсмени Рівненщини. У фіналі забігу на 3000 метрів із перешкодами серед чоловіків першим став Вадим Слободенюк. Анна Ярощук завоювала золото на дистанції 400 метрів із перешкодами. А Наталія Прищепа стала срібною призеркою змагань на дистанції 1500 метрів. Кадри цього забігу на ваших екранах. Крім того, рівненська четвірка у складі Олени Колесниченко, Яни Пятковської, Наталії Прищепи та Катерини Климюк виграла естафетний забіг 4 по 400 метрів. У командній першості серед областей Рівненщина стала 10-ю. Ще 4 медалі наші спортсмени здобули під час молодіжного чемпіонату України, що проходив паралельно. Перемоги в активі Дмитра Сірука та Наталії Прищепи. Катерина Климюк та Роман Лук'янчук на своїх дистанціях були другими. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, хай щастить! Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.